На околиці Ужгорода в мікрорайоні Горяни розташована одна із історичних родзинок обласного центру – Горянська ротонда. Її вік – не одне століття. Пам'ятка архітектури і досі служить за призначенням. Тут досі ведуть богослужіння, а туристам немає ліку. Однак на початку лютого храм опинився в центрі уваги з іншої причини. Отець Юрій, священнослужитель Горянської ротонди, розповідає, прийшов вранці до храму, побачив відкритими бічні двері. Сумніву не було. Це пограбування. Саме пограбування сталося, напевно, 6 на 7 лютого, тому що зранку о 9 годині в нас є богослуження, служба Божа, тож я прийшов зранку о 8:30, відкрив двері і помітив, що бічні двері були вже відкриті, тобто вже хтось проник до церкви. Згодом вдалося зрозуміти, як потрапили грабіжники в церкву. Виявляється, через вузьке вікно, яке розташоване над дверима, ключі від дверей були з внутрішньої сторони замку. Тож зловмисникам було набагато легше покинути храм із награбованим. Зі слів отця Юрія, судячи з розкиданих речей, найперше крадіїв цікавили гроші. Поперевертали, звичайно, шукаючи гроші, повідкривали всі коробки, з чим були там, чи з ладаном, чи з вугіллям, чи інші коробки, в котрих щось зберігалося, напевне, шукаючи гроші, не знайшли, то забрали те, що вже могли забрати. При огляді храму священик виявив і відсутність декількох церковних предметів, які не мають великої матеріальної цінності. Також із церкви зникли два Євангелія, одне придбане декілька років тому для загального користування, а інше, зі слів отця Юрія, старовинне, датоване 18 століттям. Воно використовувалось тільки на храмові свята. Тут зберігалося то старовинне Євангеліє, котре ми вживали на покрови Пресвятої Богородиці, на храмові свято Горянської ротонди. На жаль, дізнатись історичну, а також матеріальну цінність зниклого Євангелія ми не змогли, оскільки великого значення як церковнослужителі, так і самі науковці Євангелію не приділяли. Тут здебільшого вся увага прикута до самої церкви, яку протягом минулого століття різні науковці датували, починаючи 10-м, закінчуючи 14-м століттям. Брак інформації щодо старовинного Євангелія, на думку правозахисників, призводить до неможливості відповідно кваліфікувати кримінальний злочин. Ситуація по Горянській ротонді неоднозначна. Оскільки не є ряд кваліфікуючих обставин. Перше, це було звісно групою осіб. Друге, це з проникнення безпосередньо у приміщення церкви. Третє, у великих чи значно великих гробів, оскільки було вкрадено історично, скажімо, велику ціннісну позицію культурного призначення, це Євангелія 18 століття. На жаль, не допомогли у виявленні крадіїв і камери спостереження, які розміщені довкола церкви. Грабіжники, знаючи, що в такий спосіб їх можуть з легкістю виявити, забрали монітор та сервер, на якому зберігалось відео, що значно ускладнило роботу слідчим. У поліції з цього приводу кажуть, за цей час вже є певні напрацювання. Навіть вдалося виявити особи зловмисників. Однак наразі сказати, хто це, через слідчі дії поки не можуть. Тільки стверджують – особи місцеві. І це вже їх не перша крадіжка. Вже в ході досудового розслідування в оперативних працівників є певні напрацювання, тобто особи, в принципі, відомі. Наразі збирається доказова база для того, щоб довести їхню вину, і тривають заходи по їх затриманню, по встановленню їх місця перебування. Також є інформація, що вони, можливо, причетні не тільки до вказаної крадіжки, а ще до ряду інших на території цього району міста, ну і загалом цілого міста. Якщо крадіїв знайдуть, їм загрожує стаття 185, частина 3, а саме крадіжка з проникненням, з якою передбачається позбавленням волі строком від 3 до 6 років. Також у поліції наголосили, якщо викрадене Євангеліє буде знайдено, а його вік та історична цінність буде підтверджена всіма необхідними експертизами, тоді можна буде говорити про статтю 185, частину 4, або ж навіть 5, а саме крадіжка з проникненням та завдання шкоди в особливо великих розмірах. А це вже від 3 до 8 років позбавлення волі.